А на Росії знову взялися за конспірологію і старі наративи. Мовляв, тепер зрозуміло, чому США ще не у Європейському Союзі. Це так відреагувала на критику грузинського законопроєкту про іноагентів Жозепом Борелем речниця МЗС Марія Захарова. Між тим, Лаврову події в Тбілісі нагадали Майдан. Російські пропагандисти на кшталт Маргарити Симоньян і взагалі погрожують ракетним ударом по Тбілісі. Ну, не знаю, як у тебе, а у мене при перегляді цих відео і загалом при перегляді новин, пов'язаних з подіями у Грузії, зараз виникають дежавю. Ніби я це десь вже бачив 10 років тому, не так далеко тут, у Києві. Хатія Деканаїдзе, депутатка парламенту Грузії, голова фракції «Єдиний національний рух» з нами на прямому відеозв'язку. Пані Деканаїдзе, доброго дня. Добрий день. Доброго дня, вітаю. Перше питання. Хто ця жінка? Відомо, хто ця жінка з прапором Європейського Союзу, яка стояла під водометами? Тому що я бачив дуже багато перепостів у нас, а дуже багатьох людей вразила та відданість, з якою вона опиралася силам, яким дуже важко протистояти. Фактично сама. Да, я знаю ім'я і фамілія. Я її не знаю лично, але вона обикновенна жінка, живе в Тбілісі, мать. Женщина, так что очень много было таких, понимаете. То есть люди, женщины, дети, молодые студенты, абсолютно те нейтральные люди, которые не представляют, не представляли ни одну партию. Так что очень много было таких. Сегодня я сейчас смотрела ваш сюжет, и, честно говоря, очень было эмоционально, понимаете. Вот сегодня они уже отозвали окончательно закон. Сегодня они проголосовали против, когда они проголосовали, то есть за несколько дней тому назад, когда нас реально избивали в парламенте Грузии, то есть реально, вот это физическое как бы вот противостояние. Я хочу сказать, что мы... Пані Хатія? Бачимо, що пані Хатія кудись прямує, тому можуть бути якісь проблеми з її зв'язком у зв'язку з тим, що вона перебуває у автомобілі. Ну, от і дійсно хотілося б зрозуміти зі слів пані Хатії, яка безпосередньо перебуває там в епіцентрі подій, наскільки ці події доречно порівнювати з тим, що ми бачили в Україні під час Євромайдану. Тому що, по суті, то протистояння на Євромайдані було протистоянням минулого проти майбутнього. Нас хотіли залишити в минулому, а ми хотіли рухатися в майбутнє, і майбутнє перемогло. Наскільки це релевантно на те, що зараз відбувається в Грузії, зараз в пані Хаті поцікавимось. Ви перервалися на моменті розповіді про те, що відбувалося в парламенті, як вас там били? Да, вот сегодня даже я выложила фото на Facebook, то есть когда на трибуне флаг Евросоюза, а сзади по-грузински наш родной. Так что я думаю, что это было громкое заявление Грузии, молодого поколения, нашего будущего. Так что все доказали и показали, что будущего в России, в Грузии нету, как и в Украине. Пані Хатія, ця криза, вона наростала давно невдоволенням діями правлячої партії. І вона наростала, і врешті-решт вони змусили відступити на крок назад. Але чи відступлять протестувальники? Ви знаєте, все почалося ще давно, звісно, але саме така красна лінія була після 24 февраля, коли вже почалася повномасштабна агресія Российской Федерации в Украине. Если бы вы видели протесты, а вы видели, потому что ваше все жжет, то есть украинские флаги очень много. Постоянно вчера, когда уже был такой огромный протест, постоянно играет украинская музыка, то есть гимн, украинские флаги, люди, то есть у них там, я не знаю, футболки. То есть после 24 февраля, когда грузинская влада заняла позицию, ну, грузинская мрия, эта партия Иванишвили заняла позицию, что Грузия не присоединяется к санкциям, то, что они не дали выступить президенту Зеленскому в парламенте Грузии, когда нас говорили, что нам, то есть говорили, что вы знаете, если вы сейчас вы про Украину, то это означает, что вы хотите войну в Грузии, то, что Песков говорит, если Симоньян и вся эта свита кремлевская, то люди уже поняли, что что-то неладно.
да, то есть, да, работала пропаганда, работает до сих пор пропаганда, но как-то эта пропаганда кремлевская не доработала в Грузии, понимаете? Так что вот президент Макрон написал, что Грузия уже окончательно сказала, то есть сказала «да» Европы. Так что я думаю, что у нас еще впереди главная борьба, я думаю, потому что надо избавиться от Иванишвили, это я могу громко сказать. Он прорусский олигарх, который заработал очень много денег в начале 90-х и не является фанатом грузинской демократии, не является фанатом точно Украины и то есть цивилизации Европы. Так что я думаю, что вместе с разом мы обязательно победим. Но Хатя, вибачте, що вас прерываю, у нас хвилина часу залишилась. Залишається ефірного. Хочу вас поцікавити з питанням, яке турбує і нас, тут українців, багато в чому. Яка перспектива цих протестних рухів? Тобто зараз вони відкликали закон, ніби як основна вимога, і відпустили людей, ніби як основні вимоги протесту виконані. Але, тим не менш, ви кажете, що попереду багато роботи, щоб прибрати олігархів проросійських, які працюють не в інтересах Грузії. Яка це робота? І чи слід розраховувати, що цей протест виліться в антиурядові акції з, можливо, навіть зміною влади у Грузії? Вы знаете, все возможно, потому что этим молодым никто не может подсказать, что делать. Ну, они, если бы вы их видели, то есть они абсолютно другое, они другое поколение. И, честно говоря, они понимают уже, что если с этой владой, то есть европейская перспектива очень далекая, да, так что я думаю, что все это понимают, и я ничего не исключаю, но самое главное то, что мы сейчас ждем статус кандидатства, и очень скоро у нас будут выборы. Но до этого, я думаю, что все понимают уже, что вот те люди, которых... Вы знаете, как их называли? Их называли российскими. То есть вот это людей, то есть членов парламента Грузии, которые проголосовали за этот закон. Дякую вам за ваш час, Хатія Деканаїдзе, депутатка парламенту Грузії, голова фракції «Єдиний національний рух». І, в принципі,